У Чернівцях горіла квартира в багатоповерхівці. Вогонь на 9-му поверсі на південному кільцеві помітили сусіди. Вони викликали рятувальників. Загорання виникло в одній з кімнат квартири і поширилося на балкон. Рятувальники, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів дихання, локалізували пожежу, не допустивши перекидання вогню на інші кімнати приміщення та сусідні балкони, повідомляють вогнеборці. На момент виникнення загорання у квартирі нікого не було. Завдяки злагодженим діям підрозділу було ліквідовано вчасно і швидко пожежу. На ліквідацію пожежі було залучено 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу підрозділу.